Я думаю, що «Слуга народу» набрала достатньо вже політичного досвіду, були багато помилок, люди прорефлексували, побачили, що політично, бо вони всі політично ж недосвідчені. Ми всі прийшли, то програма була така, що люди в перший раз йшли в політику і тому, звичайно, робили багато помилок. Зараз, станом на зараз, я вважаю, що всі вже натренувались, всі розуміють. І зараз, коли ми дійшли до екватора політичного, і ще є половина сроку, треба рухатись набагато швидше, гуртовніше і ефективніше. Токсичних людей «Слуга народу»? Ми завжди, як тільки інтоксикація проходить, ми тоді одразу ж позбавляємось, це колектив, завжди в будь-якому колективі трапляються такі події.